От би мені всього досягти, стати собою і себе знайти. Я хочу страху зректись, бо це не моє, і збагнути, хто я є. Я хочу, нехай бачить світ, якою я є, що є мій шлях, де щастя моє. Хай бачить світ, якою я є. Жмень купилу і промінчик сонця. О, глянь! Привіт, Заріно! У тебе знов чарівний пил скінчився? Ну, ти ж мене знаєш. Я можу підказати, як його зберегти надовше. Твої поради завжди доречні. Та щось у мені ніколи не спить. Часто вночі про себе кричить. Це комірник, в якої ніколи нема чарівного пилу. Іронія долі. Жити ось тут і жити тепер, поки серце жар не вмеє. Добре, я хочу. Зараз душ. А тепер сушитися. Добре. Заріно, що з крильцями? Нічого, я просто гуляю. Дякую, Фауно. Привіт, Відія. Привіт. Гуляєш пішки? Ой-ой. Не моє